Вітаю вас, друзі, в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв. Час хвилюватись». І сьогодні ми з вами хвилюємось про захист трудових прав осіб з інвалідністю. Ми хвилюємось в прямому ефірі. Наш контактний телефон 47 74 72. І у нас в студії заступник директора Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Оксана Єльчієва. Оксана, доброго дня. Доброго дня. Спасибі, що ви приїхали до нас в студії похвилюватись разом з нами. Сьогодні ми хвилюємось про захист трудових прав осіб з інвалідністю. Оксана, будь ласка, перше питання. Чим передбачається захист трудових прав осіб з інвалідністю, будь ласка. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що 3 грудня відзначається Міжнародний день захисту інвалідів, і саме можливість інвалідів працювати, забезпечення державою прав осіб з інвалідністю на працевлаштування, воно дає змогу певним чином соціалізуватися цим громадянам, і це є один із видів реабілітації цих громадян. Тому, звичайно, законодавець, надавши певне визначення поняттю особа з інвалідністю в законодавстві, говорить про те, що це інвалід – це особа, яка в якої порушення функції організму, і відповідно до цього при життєзабезпеченні можуть виникати певні ситуації, які не зможуть надавати йому тих можливостей і тих можливостей, які мають звичайні громадяни, і тому обов'язком держави є саме забезпечення створення тих умов і надання тих прав, які б змогли привести в ті ж умови осіб з інвалідністю, як і інших громадян, які є повністю організм, яких є повністю здоровим. Тому законодавець прийняв низку нормативно-правових актів, яких передбачаються права інвалідів. Ну, зокрема, це Конституція України, стаття 43, яка каже про те, що кожен має право на працю, яку вільно обирає або на яку вільно погоджується. Кожен громадянин країни, кожен так? громадянин країни. І, звичайно, особи з інвалідністю, вони не є винятками, і вони так само мають право, як і інші громадяни України, мають право на працю. Також хочу звернути увагу наших телеглядачів, що будь-яка особа з інвалідністю, інвалідність будь-якої групи, не дивлячись, це перша, друга чи третя, має право на працевлаштування. Тобто, якщо раніше були певні обмеження, не могли працювати перша, друга група, то на даний час такого обмеження вже немає. Також це закон... Тобто, якщо людина, яка має інвалідність, вона бажає працевлаштуватись, вона... Має на це право. Має на це право. Угу. Так, також передбачається в Кодексі законів про працю України трудові гарантії для осіб з інвалідністю, надаються соціальні пільги їм. Також це закон України про охорону праці, який передбачає створення для осіб з інвалідністю безпечних умов праці. І, звичайно, це закон України про основи захищеності, про основи соціальної захищеності інвалідів, який взагалі передбачає багато прав і законодавчо закріплює пільги і гарантії держави щодо осіб з інвалідністю. Ну і, звичайно, закон України про реабілітацію інвалідів в Україні. Саме ці акти регулюють питання праці, в тому числі осіб з інвалідністю. Також хочу наголосити, що забороняється будь-яка форма дискримінації щодо осіб з інвалідністю. Тому жоден роботодавець не має права відмовити інваліду в працевлаштуванні, не може відмовити йому в переведенні на більш вищу посаду, в наданні якихось інших там гарантій прав, які передбачені законодавством тільки з тих умов, що це є особа з інвалідністю. Єдине може бути обмеження, якщо, наприклад, особа з інвалідністю за висновком СЕК мають якісь певні обмеження щодо роботи, тоді, звичайно, роботодавець повинен дотримуватися цих рекомендацій і цього індивідуального плану реабілітації, який надається особі з інвалідністю. В будь-яких інших випадках жодних форм дискримінації не може бути передбачено для особи, працівника, яку має певний вид інвалідності. Оксана, ось ви казали, що роботодавець не має права відмовити інваліду в працевлаштуванні, так? А чи зобов'язаний роботодавець приймати і працевлаштувати особу з інвалідністю?
Так, звичайно, це ж різні речі, так? Так, це є важливе питання, оскільки виникають випадки, коли роботодавці відмовляються в прийнятті на роботу особи з інвалідністю, мотивуючи це тим, що це якби є робітник, так мовити, нижчого класу, тобто він не зможе виконувати ту роботу, яка є необхідною. Але разом з цим, відповідно до норм чинного законодавства, роботодавець зобов'язаний прийняти на роботу. Зобов'язаний. Він не може відмовити йому в цьому, і окрім цього, не просто прийняти на роботу, а й створювати нові робочі місця для інвалідів, створювати ті умови і облаштовувати робоче місце таким чином, щоб саме цій особі з інвалідністю, цьому працівнику було зручно виконувати цю роботу. Тобто ці всі обов'язки, вони передбачені законодавством. Звичайно, для того, щоб особу з інвалідністю взяли на роботу, йому необхідно прийти до цього роботодавця, сказати про себе, домовитися, сказати про себе, що я хочу, наприклад, бути працевлаштованим на ту чи іншу вакантну посаду. А роботодавці вже зобов'язані прийняти цю особу на роботу. Також є такий момент, що якщо, наприклад, особа з інвалідністю не може відповідно до своїх фізичних можливостей приходити на роботу на підприємство, організацію, то Державна служба зайнятості, вона надає таке право працевлаштовуватися на роботу і працювати вдома особі з інвалідністю, для того, щоб, знову ж таки, забезпечити її право на працю. Також особи з інвалідністю можуть приймати участь у громадських оплачуваних роботах. Звичайно, що їм дозволяє здоров'я і є передбачення МСЕКу. Звичайно, в першу чергу, якщо дозволяє здоров'я. Так. А, будь ласка, Оксана, чи існує норматив робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю? Звичайно, для захисту трудових прав працівників законодавець передбачив наявність певного нормативу щодо працевлаштування інвалідів. І саме це випливає з того, що роботодавець зобов'язаний надавати місце робоче для осіб з інвалідністю. І дійсно, в даний час існує така норма, норматив такий, що при в складі загальному працівників роботодавець повинен визначити 4% від середньооблікової чисельності штатних працівників за рік саме місць для осіб з інвалідністю. І у разі, якщо працює на підприємстві основної організації або фізичної особи підприємця від 8 до 25 осіб, тоді передбачається одне місце для осіб з інвалідністю. Тому звертаю увагу роботодавців на ці нормативи, їх необхідно дотримуватися, тому що за недотримання цих нормативів є певні санкції. Тобто за недотримання нормативних... За недотримання нормативів щодо працевлаштування інвалідів. Також хочу ще сказати, що кількість робочих місць, на яких повинні бути працевлаштовані особи з інвалідністю, роботодавець розраховує сам. А в разі, якщо при підрахунку ця цифра не є цілою, наприклад, якісь є десяті, то необхідно їх округлити, тобто збільшити кількість цих місць. Також роботодавці самостійно працевлаштовують на ці місця осіб, тому роботодавці зацікавлені навіть в пошуку осіб з інвалідністю для того, щоб дотриматися цих нормативів. А, будь ласка, Оксана, які документи має подати для працевлаштування особа з інвалідністю? Особа з інвалідністю повинна подати для працевлаштування довідку МСЕК, виписку відповідну, в якій буде зазначено причини, умови інвалідності, якісь особливі характеристики і індивідуальну програму реабілітації, яка є обов'язковою для кожного роботодавці, які приймають цю особу, тому що в ній передбачається саме ті умови, при яких може працювати особа з інвалідністю, і, можливо, роботодавцю необхідно буде переобладнати це робоче місце для того, щоб особа з інвалідністю могла себе почувати добре на цьому місці і виконувати роботу в повному обсязі. Щоб вона змогла виконувати роботу. Цю роботу. Друзі, я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, ми хвилюємось разом.
І хвилюємось ми про захист трудових прав осіб з інвалідністю. У нас в студії заступник директора департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Оксана Єльчієва. Наш контактний телефон ви зараз бачите на екранах. І ми хвилюємось, приєднуйтесь до нас. Оксана, будь ласка, а які гарантії та привілегії для працівників з інвалідністю? Чи є такі? Звичайно, такі привілеї є, тому що для того, щоб створити певні умови праці для працівників з інвалідністю, враховуючи певні особливості, які мають ці особи для них, в Кодексі законів про працю, в Законі України про відпустки, в Законі України про соціальні про основи соціальної захищеності інвалідів, передбачені певні додаткові гарантії в порівнянні з працівниками, які не мають інвалідності. Ну, наприклад, одним із таких привілеїв є те, що при прийнятті на роботу випробування для осіб з інвалідністю не встановлюється. Тобто є певні норми, наприклад, в Законі України про державну службу, в Кодексі законів про працю, що роботодавець для інших працівників можуть встановлювати випробування. Як правило, воно встановлюється до 6 місяців, то в ситуації з особами з інвалідністю таке випробування не встановлюється. Оксаночка, вибачте, у нас є дзвінок, давайте послухаємо, так? Алло? Алло? Алло. Алло, говорите, здравствуйте. Добрый день. Здрасте. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, я инвалид по зрению первой группы. Ну вот вы говорите, что куда-то обращаться. Я куда не обращался, я что-то не мог найти работу по дому. И трудоустройство вот это, и слепых, ну что-то. Вот вы подскажете, где можно такую домашнюю работу найти? Давайте вы позвоните по телефону 37-11-03. Буквально через пару часов я буду на рабочем месте, и я смогу вам помочь, узнаю, в чем у вас особенность, и смогу вам помочь разобраться в этой ситуации и, возможно, найти работу. Мы очень тесно сотрудничаем с Государственной службой занятости, с организацией, областной организацией работодателей. Я думаю, что мы постараемся вам помочь. 37-11-03. Спасибо за дзвоночок. Оксаночка, будь ласка, ми продовжимо про гарантії та привілегії, так? Так. Також ще однією з таких додаткових гарантій привілеїв є те, що за бажанням особи з інвалідністю може бути встановлений неповний робочий день або неповний робочий час. Також хочу звернути увагу роботодавців, що і для них є це плюсом, оскільки для того, щоб виконувати нормативи, які передбачені законодавством щодо працевлаштування інвалідів, то, звичайно, це є також перевагою. Оскільки, наприклад, якщо людину працевлаштувати на 2 години, наприклад, і це буде її основним місцем роботи, тому що дотримання нормативів вони рахуються тільки в тому випадку, якщо це основне місце особи з інвалідністю, тобто трудова книжка знаходиться у цього роботодавця, то таким чином і менше витрачається коштів з фонду заробітної плати, і таким чином роботодавець приймає участь і виконує ці нормативи. Тому також роботодавці зверніть на це увагу. І, звичайно, праця в нічний час, в надорочний час також може бути тільки за згодою особи з інвалідністю, якщо це передбачено в плані реабілітації цього інваліду. Також можливо дострокове розірвання трудового договору особи з інвалідністю, якщо він вважає, що він не може виконувати цю роботу, так само передбачаються ці пільги. Окрім цього, якщо особа є інвалідом війни, то при реорганізації або при скороченні якихось штатів вона має першочергове право на залишення на посаді. Угу. А ось, наприклад, особа працює, особа з інвалідністю, вона працює на підприємстві, вона зібралась у відпустку. Чи є якісь пільги при наданні відпустки? Дійсно, в Законі України про відпустки також передбачаються певні пільги для цих працівників, які мають такі обмеження. Ну, в першу чергу, це право особи з інвалідністю піти в відпустку в будь-який зручний для нього час. Тобто, якщо для інших працівників є графік відпусток, який погоджується з роботодавцем, і голос роботодавця, він є не останнім в тому вигляді, що необхідно
в який час буде надана ця відпустка конкретному працівникові, то в даній ситуації, в будь-який зручний для інваліда час, він має право піти у відпустку. Також, якщо, наприклад, особа з інвалідністю працює на підприємстві менше ніж півроку, вона так само має право взяти повну відпустку повної тривалості до цього терміну. Тому що інші працівники, вони не можуть взяти відпустку до спливу 6-місячного терміну. Або в деяких випадках можуть взяти, але пропорційно відпрацьованому часу. То в даному випадку особи з інвалідністю мають право взяти відпустку в повному обсязі. Окрім цього, для працівників з інвалідністю передбачена збільшена тривалість відпустки. Якщо для звичайних працівників це відповідно кодексу законів про працю 24 дні, то для інвалідів першої, другої групи це 30 днів, а для інвалідів третьої групи це 26 днів. Також збільшена тривалість відпустки безбереження заробітної плати, яка надається в обов'язковому порядку особам з інвалідністю. Для третьої групи це 30 календарних днів, для першої, другої групи це 60 календарних днів. Хочу звернути увагу, що це дійсно значне збільшення, оскільки для інших працівників це тільки 15 днів. Угу. Тому якби є певні гарантії, в тому числі пільги. При наданні відпусток цим працівникам. А підприємства мають пільги, на яких працюють інваліди? Треба сказати, що не всі підприємства мають пільги, на яких працюють інваліди. Так, зокрема, пільги мають тільки ті підприємства, які створені громадськими організаціями інвалідів. Тобто, якщо такі громадські організації інвалідів створюють певні підприємства на організації, як було вже і нашим зазначено глядачем, що це можуть бути підприємства ТОСа, УТОГа, то вони мають право звернутися до Миколаївської обласної державної адміністрації і будуть розглянути питання щодо надання їм певних пільг. Ну, бачите, як сказав глядач, що куди він не звертався, але йому усюди відмовляли. Ну, я думаю, що ми зможемо йому допомогти в цьому. Дай Боже. Оксана, а будь ласка, яким критеріям мають відповідати підприємства, на яких працюють інваліди? Ну, по-перше, кількість інвалідів, які працюють на підприємстві, вона повинна бути не менше, ніж 50% від облікової кількості працівників. Також фонд оплати праці інвалідів повинен бути не менше, ніж 25% суми загальних витрат на оплату праці. Також розмір суми витрат підприємства, наприклад, з переробки, там, сировини, комплектувальних виробів, вона повинна бути не менше, ніж 8% ціни постачання таких виготовлених вже товарів. Звичайно, розмір середньомісячної заробітної плати еквіваленті повної зайнятості інвалідів, які працюють на цьому підприємстві, він повинен бути не менше встановленого державою мінімуму, тобто на даний час 3200 гривень. Ну і, звичайно, для тих осіб, які звертаються не вперше, то вони повинні дотримуватися тих рекомендацій і тих норм, які були надані Міністерством соціальної політики України і рішеннями обласної ради, обласної державної адміністрації. Мова зараз йдеться про пільги. І скажіть, будь ласка, які документи необхідно подати для отримання пільг? Таким підприємством, які створені громадськими організаціями інвалідів, необхідно подати заяву громадської організації, в першу чергу, да, про те, що необхідно надати дозвіл за формою, яка встановлена Міністерством соціальної політики України. Також необхідно надати копію статутних документів, які кажуть про те, що ця громадська організація є підприємством, раніше створено, засновано громадською організацією інвалідів. Також необхідно надати ті документи, які кажуть про фактичну чисельність працюючих інвалідів. Також необхідно надати копію державного акту на користування землею у разі, якщо йде мова про податок на землю. Також бізнес-план діяльності підприємства. Також розрахунок суми витрат організацій, пов'язаних з переробкою, обробкою сировини, комплектувальних виробів, які безпосередньо виготовляються цією організацією. Ну і довідку про розмір середньомісячної заробітної плати для того, щоб можна було проконтролювати цю норму щодо дотримання мінімальних гарантій з виплати заробітної плати. І копії податкових та фінансових звітів, які будуть показувати той баланс підприємства, їхні
Той заробіток, і, звичайно, вже буде визначатися розмір пільг, які можуть бути встановлені конкретні цій організації. Оксана, а будь ласка, як на справі захищаються трудові права осіб з інвалідністю? Хочу сказати, що в Миколаївській області досить широко йде кампанія щодо захисту осіб з інвалідністю, зокрема щодо захисту трудових прав. Ну, по-перше, в області прийнята програма зайнятості населення 2017 року, яка затверджена рішенням обласної ради. Ця програма в нас закінчується в цьому році, але наприкінці цього року будемо розробляти нову програму зайнятості, тобто будемо продовжувати вживати тих заходів, які передбачені цією програмою. Ну, зокрема, цією програмою передбачено взаємодію органів виконавчої влади, обласної організації роботодавців та підприємців Миколаївщини, а також обласних профспілок. І, зокрема, в цій програмі передбачено заходи щодо створення нових робочих місць для осіб з інвалідністю, облаштування цих робочих місць відповідно до їхніх програм реабілітації, а також збереження захисту тих прав, які передбачені чинним законодавством. Також, окрім цього, в Миколаївській області укладено угоду про співпрацю між трьома сторонами, між сторонами про спілок, між сторонами органів виконавчої влади, облдержадміністрацію і між обласною організацією промисловців та підприємців Миколаївщини. Також в цій угоді передбачається те, що забороняється будь-яка дискримінація стосовно певних ознак, в тому числі і ознак щодо здоров'я громадян. І, звичайно, ця угода, вона працює. На даний час вона була укладена в цьому році, вона посвідчена Міністерством соціальної політики України, зроблена і повідомлена реєстрація відповідно до вимог чинного законодавства, і також там передбачаються певні заходи щодо захисту прав інвалідів. Окрім цього, управління соціального захисту населення області здійснює повідомну реєстрацію колективних договорів. І при здійсненні такої повідомної реєстрації наші управління надають певні рекомендації щодо захисту прав осіб з інвалідністю, перевіряючи колективні договори, надають рекомендації роботодавцям про те, що необхідно дотримуватися встановлених законодавством гарантій щодо тих пільг і обмежень, які передбачені для роботодавців щодо працевлаштування і щодо облаштування місця для осіб з інвалідністю. Хочу сказати, що протягом 9 місяців цього року працевлаштовано 67 осіб з обмеженими фізичними можливостями. І крім того, 77 осіб пройшли навчання або перенавчання, підвищення кваліфікації з подальшим працевлаштуванням. За рахунок держави? За рахунок коштів держави. І саме в цьому також іде тісна співпраця між обласною державною адміністрацією і центром зайнятості, обласним центром зайнятості. Також на виконання постанови Кабінету міністрів України в області створена робоча група при облдержадміністрації, яка перевіряє ті документи і надає ті пільги, про які вже казала, про те, що для тих, верніше, підприємств організацій, які створені громадськими організаціями інвалідів. Так, зокрема, на даний час 6 підприємств в області вже користуються такими пільгами. Це і Миколаївське учбове виробництво УТОС, Миколаївське учбове виробниче підприємство УТОГ, Центр виробничої практики інвалідів АТО, Літопис. Тому, дійсно, ці програми працюють і, будь ласка, звертайтеся до Департаменту соціального захисту населення, до наших районних управлінь, до обласного центру зайнятості, для того, щоб ми змогли допомогти в захисті трудових прав особам з інвалідністю. Оксана, зараз мова йшла про офіційне оформлення інвалідів, офіційне працевлаштування інвалідів. Але бувають такі випадки, коли роботодавець бере на роботу інваліда без оформлення документів. Чи несе він відповідальність за це? Так, дійсно, є такі випадки, до нас звертаються громадяни про те, що роботодавці приймають на роботу без офіційного працевлаштування, тобто без офіційного укладання трудового договору. І, звичайно, особи з інвалідністю в цьому випадку вони ніяк не відрізняються від інших працівників. І так само за кожен такий факт роботодавець несе відповідальність у розмірі 30-кратному розмірі мінімальної заробітної плати, тобто в розмірі 96
6 тисяч за конкретного громадянина, за конкретного працівника, який працевлаштований без офіційного оформлення. Окрім цього, також роботодавці ще несуть відповідальність за недотримання тих нормативів, про які ми казали спочатку програми. Так, зокрема, кожного року фонд соціального захисту інвалідів України, він перевіряє дотримання цих нормативів роботодавців. І якщо роботодавець не дотримується цих нормативів, то за кожен факт, за кожне робоче місце, яке повинно було бути зайняте особою з інвалідністю, а не є зайнятим, він сплачує кошти у розмірі середньорічної заробітної плати по цьому підприємству. І у разі, якщо працює від 8 до 15 осіб, то половину середньорічної заробітної плати на цьому підприємстві. Тобто таким чином фактично роботодавець нічого не виграє, оскільки він повинен сплатити ці якби кошти. Також в Кодексі законів України про адміністративні порушення передбачено адміністративна відповідальність у разі, якщо особа не сплачує, не дотримається цих нормативів. І окрім цього, якщо вчасно не буде сплачено ці якби штрафні санкції, то до 15 квітня наступного року необхідно буде сплатити ще якби пеню і штрафні санкції у розмірі 120 подвійних облікових ставок НБУ на той час, коли необхідно було сплатити ці кошти. Оксана, і будь ласка, якщо виникають питання у людей, куди їм звертатись? Будь ласка, в разі виникнення певних питань, які ви, можливо, сьогодні не отримали відповідь, можливо, з інших питань соціального захисту населення у вас будуть виникати якісь нюанси, або необхідно буде отримати певну інформацію. Будь ласка, телефонуйте на наші телефони. Це 37 21 38 з питань надання соціальних послуг та роботи стаціонарних закладів і установ соціального захисту населення. Це 37 21 37, це питання надання державних соціальних допомог, пільг, субсидій та компенсацій. Це 37 11 03 з питань праці та зайнятості. І 37 11 05, це наш телефон довіри. Будь ласка, звертайтесь у разі, якщо вас порушили, на вашу думку, права при наданні послуг нашими установами. Будь ласка, звертайтесь, ми будемо вам допомагати. Оксана, спасибі вам. Друзі, сьогодні ми хвилювались про захист трудових осіб з інвалідністю разом з заступником директора департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Оксаною Єльчівою. Зараз не хвилюйтесь, адже часу немає. На все добре.